сьогоднішній гість, майстер зачісок Ірина Вітровчак. Давайте. Ну, поаплодуємо, і ми бачимо, що Ірина вже, знаєте, якби тут не було Насті, то Ірина просто сіла собі і розказувала, що я от таке роблю, так класно. А тут ж є наша колега Настя, яка ж просто не може не використати бідну пані Ірину. І так, вона тільки заходить і каже, так, роби. Так, мені тут, я мені тут підняти, тут прикрутити. Ірина дуже гарна людина, дуже добра і щира, і знаєте, і я не відмовляюсь. Галі вчасно цим користується. Знаєш, просто хотілося наскільки показати її гарні ручки, золоті ручки стосовно зачісок. Угу. І не тільки, тому що ми згодом поговоримо, про що, чим ще займається Ірина. І просто показати, яку неймовірну красу вона може зробити за декілька хвилин. Ось так от неймовірно швидко і гарно. Тому ось бачите, зараз Ірина показує, яка вона просто неймовірно, знаєте, зайнята. Знаєте, я таку зайняла просто нашого гостю. Ось так от таке буває. Так, в мене питання. Давай. Як давно займаєшся такою справою, і, напевно, зараз дуже такий час, що дуже багато наречених, напевно. І робота кипить, напевно, постійно. Або ти, хто дуже хоче бути наречена, але трошечки не виходить зараз. Ну, займаюся вже 5 років. Угу. Спочатку, звичайно, не робила весільні зачіски, набиралася робочого стажу, бо наречена – це завжди дуже відповідальна робота. Це, ну, звичайна зачіска – це звичайна зачіска, а наречена, вона завжди хвилюється, переживає, боже, чи все буде добре, чи воно все витримає. Тому наречених роблю вже 4 роки. Угу. Роблю різні зачіски. От Настю ми сьогодні будемо крутити, будемо їй робити романтичні локони, щоб всі хлопці просто падали, коли вона йшла. Ну, все, ви зрозуміли, для чого це все робиться. Настя шукає чоловіка. Да? Треба перейменувати перепрограму. Нагадайте, ви хоч студії, Настя. 55, 04, 53. Ну, Ір, розкажи, будь ласка, як тобі рано тобі доводиться прокидатися з твоєю роботою, коли приїжджають там наречені, чи взагалі. А чи буває таке, що в другій ночі дзвонить до тебе дівчина, каже, слухай, з таким познайомилась, а на голові бардак, і треба зробити щось класне. Буває таке чи не буває? Ну, раніше було, зараз я вимикаю телефон на ніч. Угу. Бо також людина також спати хоче. А взагалі встаю дуже рано. О 4-й годині я вже починаю робити наречених в суботу-неділю. Це мені треба встати о 3-й, поки себе зробити красивою. Ага, тобто... Для тебе було сьогодні не важко прокинутися, щоб приїхати до нас. Ну, це вже я дуже добре виспалася, я вам скажу так. Ну, нам приємно, бо зазвичай гості приходять і кажуть, боже, ми в таку рай стали, спати, але ви приїхали говорити, до вас. Дуже приємно бачити з такою посмішкою на лиці. Людина, яка працює, бачите, видно, що людині приносить задоволення це все, своя робота, і це головне. А що ми зараз робимо? От мені цікаво. Романтичні локони робимо. Ну, я не знаю, може якісь технології. За скільки вона це має... Це що, майстер-клас тобі, чи що? З романтичним настроєм треба робити ці локони. Що тобі не ясно? Просто якби я робив зараз Насті зачіску з романтичним настроєм, то вона була б, не знаю, як от яма в мене вийшла б. Добре, що не робиш. Добре, що не робиш. Була б креативна Настя з такою зачіскою, як ти. Ми всі добре знаємо, що ти не тільки робиш зачіски, а й навіть фотографуєш. Скільки ти цим займаєшся? Як ти поєднуєш такі дві професії в одну? І що вибереш, якщо на ту саму годину і хвилину в тебе буде замовлення і на зачіску, і на фото? Проблема в тому, що в мене немає такої проблеми, наприклад. Да? Я фотографую загалом після обіду. Угу. Зазвичай це після 12, тому що я фотографую тільки діток. Я не фотографую весілля, я не фотографую дорослих, я тільки дитячий фотограф, фотографую діток з різного віку. Угу. Від 16 днів і до 16 років. Угу. Ось. І... Рано зачіски до 12-ї, а після 12-ї фотосесії і вже якось так звикла, і не можу нічого кинути. І також займаюся 5 років, якось одночасно в мене з'явилося два таких захоплення. І обидва мені дуже подобаються. Але ж дивіться, важко працювати з дітьми. Це, якщо ти дорослому скажеш, стань так, ручку постав сюди, ножку сюди, зробилось таке обличчя романтичне. Дитині ж 16 днів такого не скажеш, це постійно там, подивися в камеру, давайте щелкаємо, щоб подивилась в камеру. А які методи, до речі? Ну, я не знаю. З дітками треба дружити. Mm-hmm. Я, напевне, ще сама трошки дитина і завжди, ну, люблю дуже дітей. І ми зі всіма дітками дружимо, і в нас нема такого там, тетя Іра, да, для багатьох фотограф це, ой, Іра прийде, гратися будемо. Хто вже там по 3-4 роки фотографується, то діти вже, коли чують слово фотосесія, вони знають, що це буде Іра, і що
це буде весело. Тобто, Іра, вас використовують ще як няньку, так? Так, іноді батьки так і роблять. Так, що робити? Треба поїхати до друзів на дачу. Треба замовити фотосесію. Іра, точно, Іра. І зачіску зробити. І там буде таке, Іра, ну треба десь 358 фотографій зробити, будь ласка. Ну там мана він так класно вистрибає на батуті, треба це зробити. Ірусю, ми також знаємо, що в тебе є дитина. Скажи, як її звати? Даринка. Даринка. Чи кожного ранку ти їй робиш зачіску, от коли вона йде? Вона в школу, у садочок? В школу ходить, перший рік, ми першокласниці. Ось, роблю зачіску завжди. Кожен ранок ми заплітаємося. В неї дуже довге волосся, вона не може без косів. В неї коски вже нижче пояса. Ого. Так, і вона завжди заплітається, і вона знає, що це потрібно через те, що незаплетене волосся такої довжини дуже тяжко потім розчісувати. Розчісувати, напевно, як всі діти не любить. Ну, а вже ж, коли після кос, то любить, бо легко розчісується. А коли так, що вона побігала з розпущеним волоссям, тоді приходить, і вона вже знає, що це буде тяжко, але не хоче підстригтися, скільки ми їй не пропонували. Тобто, дуже правильно. Вона зазвичай каже, що це її краса. От волосся, ага, це її краса. Угу. Зазвичай, знаєш, батьки кажуть, ні, не дозволяю, там нічого не можна робити, обрізати волосся, ні. А так ви просите, а дитина не дозволяє. Ну, ми її запитуємо. Я, в принципі, завжди їй даю право вибору. Ми зачіски вибираємо, вона в нас сама вибирає зачіски. Вона хоче сьогодні таку, завтра таку. Тобто, боже, бідненька мамуся, кожного ранку це встає і вже працює навіть зі своєю дитиною. Але хочу сказати, що дитині дуже пощастило з мамою. Мама, я хочу фотосесію з дуже гарною зачіскою. А, і все. І мама організувала. Іра, ще таке питання. Буває таке, що, наприклад, там лаку не вистачає зранку, помади не вистачає, дитина просто все забирає і на собі пробує вже сама якось? Ні, лак вона не пробує, вона знає, що це. Ну, тобто, вона в цьому плані, вона часто раніше ходила зі мною на пробні зачіски, коли була в садочку. Угу. То вона приходила, дивилася, як це все робиться. Вона завжди каже, що вона буде весільним стилістом, в неї мрія. Угу. Вона буде робити зачіски і макіяжі нареченим. Угу. І вона знає, що це от їй ще не можна, бо вона ще маленька, бо це там може зіпсувати її волосся, якщо попаде в очі, це буде боляче. Тобто, що таких проблем в нас немає взагалі. В неї є свої засоби для волосся. Тобто все своє, в мами своє, а в доньки своє. Так. Ну, Іра, ну одразу ж таке питання. Чи навчаєш ти, от, наприклад, своєму ремеслу інших дівчат? Чи є в тебе якась можлива школа? Чи просто подруги приходять і кажуть, слухай, навчи. Так. Навчаю, є курси для мам, тому що я стикнулася з тим, що багато моїх клієнтів не знають, як поводитися з волоссям своїх діток. Так? То є курси для мам, де саме дитячих зачісок навчаю. Mm-hmm. А є курси комерційних зачісок, де йдуть весільні та вечірні зачіски, дівчатка навчаються, щоб також займатися такою гарною професією. Ну, Ір, дивись, ми можемо зараз на Насті навчити трошечки Альону? Краще? Не можна. Альона, я тебе дуже люблю, але не надо. Дитячі зачіски. Романтичну зачіску. Бач, сьогодні така. Ми зараз Настю будемо вчити на Альоні. А, ну так. Добре. Домовились. Я думаю, так нечесно. Треба Альону навчити на Насті, а потім вже Насті розізлиться, як навчитися на Альоні. А нам тут друзі що? А нам головне видовище в студії. Навчатись будеш ти, я думаю, що так буде правильно. Чому? Чому б тобі не бути стилістом? Ну, тамада стиліст. Тамада стиліст. Було б дуже гарно, я думаю, поправити зачіску на весіллі, прямо в ресторані. До речі, гарна ідея. У мене були наречені, які хотіли супровід. Ну, тобто, щоб я їх супроводжувала цілий день на весіллі. І що? Ну, я не змогла погодитися, бо вже були на той момент інші записи, так? Якби не було, то чому залюбки би супроводжувала наречену цілий день? Є такі наречені, які хотіли би змінити зачіску там 2-3 рази за весілля. Взагалі, як часто таке буває? Тому що, наприклад, я знаю, що там наречені, вони собі один раз навшикались лаком, сходили до стиліста, потім пішло, помили голову вдома і пішло на весілля. Ну, а є такі, що 3 дні ще ходять з цією зачіскою. Ну, мій варіант – це коли ходять 3 дні, бо в мене наречені дзвонять і кажуть, ой, так класно, я і перший день ходила, і другий день ходила. І на третій ще залишилася. І на третій розчесалася і пішла з кучерами. Я думаю, то можна навіть робити 3 весілля. Просто одне, друге, третє. Окремо. 3 дні, просто 3 дні. А як там, Аді, добре? Взагалі, ідеально. Тому все, треба обов'язково тебе навчати. Я готовий навчатися. Тільки я не тамада, я ведучий.
Вибач, образила, а не вразила. Всі в мене тут поучите, я буду на вас робити зачіски. Романтичні. Взагалі, Іра, розкажи нам, будь ласка, ну, я бачу, що вже дуже гарно виходить. Розкажи, як ти прокидаєшся взагалі? Можливо, в тебе якісь там рецепти, як це потрібно робити? Можливо, там, я не знаю, там воду п'єш, потім пшикаєшся лаком, потім знову воду. Потім знову пшикаєшся лаком. Знаєш, можливо, ну, якісь там такі, ну, такі є варіанти в тебе, чи немає? Все, Настя, ти готова? Все, бачите? Все, я занадто романтична, да? Ну, все, я думаю, що сьогодні обов'язково з такою зачіскою я маю знайти собі чоловіка, це 100%. З такою зачіскою принца. А, принца, ну це точно, ну не принца, так навіть короля. Правильно? Чому пі ні? Так, тримайся. Ну що, Андрій, я думаю, що елементарно тобі щось потрібно навчитись. Давай. Альон, ти сідай. Давайте, щось робіть гарне, але пам'ятайте, що мені сьогодні йти на пари. Андрій, дивися, як розчісувати правильно. Я зараз зроблю так, що... Я зараз зроблю так, що пари сьогодні просто відміняються. А можна, я так ніби, знаєш, як співаки під фаніру працюють, я так само буду гарним таким стилістом, ось бачите, як все класно виходить. Головне, треба тримати правильно, як... Гребінець. Правильно тримати гребінець. Можна лівою, можна правою рукою. Так, дивися, відводимо прядку. Відводимо прядку. Беремо шматочок волосся. Шматочок волосся. Майстер-клас у нас в прямому ефірі. Ось так от, бачите, поєднуємо не тільки інформативний блок, а навіть і майстер-класи даємо, тому що в нас дуже цікаві. На три частини ділимо. На три частинки ми ділимо. Вони мають бути рівно, а якщо в мене не вистачає пальців, на три частини. Так, є, супер. Маєш три частинки? Три частини. Давай ми ось цю візьмемо трошки ширшу. А якщо це так пильно, якщо мені подобається? Мене давай, своє... тобі не гарно. Вистачить просто. У мене своє бачення вже було тільки що, як його треба було робити. Креативне. Так, є, все супер. Стільки людей, що ніхто, напевно, не працювали над моєю головою. Відчуваєш себе суперзіркою? Так. Батьки Альони, вибач, так, ми ділимо на три, да? Чи не треба йти? Так, раз, два, три, все, поділено, все. Ой, я вже бачу, якщо це бальони буде з другої сторони, з одної сторони. І починаємо плести, беремо. Дивись, одну сторону так, на іншу. Так, почекай, це для мене дуже важко. Слухай, знаєш, що я подумав? Правою ручкою ложиш на середню пляшку. Ір, знаєш, що я подумав? Що це робить? Альона настільки прекрасна, так? Альона настільки класно виглядає так, ну мені... Давай зробимо так. Андрій, я взяв, що тобі за ці слова. З одної сторони зробимо, заплетемо. Ти з одної сторони заплітиш так, а я просто... Дай зараз мені комбінацію. Я просто порозчісую, зроблю таку штуку. І ось мій варіант зачіски для Альони. Ну, Іра, а потім покажемо глядачам і запитаємо, яке було краще. Оленка сьогодні буде обов'язково ходити, знаєте, одною стороною, до всіх так, знаєте. Я шукаю чоловіка, бо мене а це я не буду показувати, там Ткачова. І в маршрутці треба буде їздити на якійсь на одній стороні постійно, щоб люди не бачили. А що, за тебе не будуть, а прикинь, тебе ж будуть викликати на парах до дошки також, ти також будеш якось так виходити. Так. Ну, одною стороною. Ось так от ми зараз швиденько все ж таки подивимося, що там Ірина за декілька секунд просто, можна сказати, зробить гарне нашій Оленці. Оленка буде просто неймовірно щаслива і неймовірно гарна сьогодні на парах. Іринка, можливо, ти хочеш ще щось таке цікаве розповісти? Можливо, ти якісь проводиш фотопроекти своїх зачісок, там показуєш свої роботи, щось неймовірно креативне робите. От, часто дуже знімаємо роботи для портфоліо. Чому? Тому що загалом люди як обирають зачіску? Бачать у тебе в портфоліо. Зараз рідко хто щось дивиться в інтернеті, так? Угу. Дивляться твої роботи, хочуть знати, що ти можеш, як ти можеш. То, напевне, раз в кожних три тижні ми знімаємо портфоліо, свіжі роботи якісь. Багато робіт такі, які, в принципі, не підходять для весіль, але просто подобається, знаєш, як поклик творчості. От хочеться щось зробити таке, да, креативне, що люди не носять, але для фотосесії це саме те. Ось. Покажіть, будь ласка, Альону крупним планом, тому що вона... Яка вона щаслива сидить. Дивіться, яка. Знаєте, мені здається, що кожного ранку ми тепер будемо запрошувати тільки наскільки гарних і добрих людей, які приходять безкоштовно нам робити неймовірно гарні зачіски. Ось так. Іра, у мене питання. Слухай, мені так потрібно було сьогодні зібрати трошечки шматочок свого волосся. А чоловікам зачіски якісь робляться чи не робляться? От мені дуже цікаво. Робляться укладки, так. В принципі, я не практикую дорослим чоловікам.
там, бо їх взагалом нареченої мало таких, да? В основному є там братики молодші, там 10-14 років, які вже хочуть якусь стильну укладочку, да, бо ж вони йдуть на весілля, то так, зробили наречену, прикріпили фату, і тут ще сідає цей маленький такий жвавий хлопчик і каже, зробіть мене дуже класним, бо там дівчат буде багато. Оце правильно. Ну, маленьке, і вже бачите, вже такий є. Ну, неважливо, скільки років хлопців, він, головне, щоб він був чоловіком. Чи йому 10, чи йому там 80, це просто або воно є, або його немає. Ну, я ще хотів запитати, але вже так не по робочій такій сфері, взагалі, так, що це в нас там... Бачите, які кейси появляються в нашому ефірі, бачите, заскільки багато всього є у людини. Тобто, до речі, Ір, скільки всього, боже, це просто жах. Можеш розповісти, що там в тебе в кейсі носиться? Тому що, ну, наприклад, я знаю, що тільки, ну, грібінець і все. Можеш, дивись, я тебе попрошу дістати з мого кейсика такого невеличкого і дуже тяжкого. Декілька плоєчок, вони всі різні, я спеціально взяла, щоб вам показати. Я знаю, що таке плоєчка. Розказати, це вже ж маленька частинка того, що в мене є, бо всі я просто не змогла підняти, коли зложила. Тобто вони, ось можна побачити, що вони є... різних видів. Проста, отака одна штука. Це конусна. А це, мабуть, щоб дуже швидко треба. Тут була тройна, має бути. Це робить хвильки такі. Бачиш, вона ось так. Це як мівіна, так? Ні, мівіна – це трошки мілкіша. Це, бачиш, великого діаметру. Справді, чоловік, він відразу про їжу. Про їжу, так. Сніданок. Так, я бачу, що тут ще є щось. Ну, а це вже я не знаю, це вже на револьвера трошечки схоже. Знаєш, ну, можна навіть чоловікам, які приходять і чекають своїх коханих, поки робиться зачіска, можна їй погратися. Так, чому б і ні? Так, а для чого ця плойка? А ця плойка, так, маленького діаметру, 16 мм. Вона робить маленькі такі кудряшки, але якщо це коротке волосся, то на великі плоєчки воно навіть не накрутиться. Ну от ви розумієте, от Андрій сприймає такі елементи, які зроблять з дівчини дуже таку красуню, він сприймає як зброю. Каже, це схоже на револьвер. Правильно, це тому зброя для чоловіків. Тому що краса – це велика сила і велика зброя для тих. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Нам, чоловікам, ну, абсолютно все рівно, чи ви револьверами робите зачіску, чи ви вас одинар. Головне те, щоб ви до нас, дівчатка, приходили гарно. Ну, так само все рівно, як і дівчатам, щоб, ну, що він робить, як він робить, головне має бути справжнім чоловіком. Іронка, чи тяжко тобі ось цей великий кейс просто тащити так до наречених, там, до дівчат, які замовляють зачіску? Я відкрию маленький секрет. Мені дуже пощастило з моїм чоловіком. Він мене возить до нареченої і носить мені кейс до дверей. Боже, все, ось так. От бачите, людина, яка вміє гарні, стильні зачіски робити, от якого чоловіка знайшла, який буде просто носити всі речі і ще її на руках до наречених. Ура! І завжди підтримує. Дай Боже кожному. Зачіска майже готова, я так розумію. Так, а тепер трошки близько. Боже, ти ще й блистіти будеш. Ланка, я знаю, що ти сьогодні проходиш університет і просто всі у шоці. Просто всі у шоці. І заробила всі оцінки наперед. Ти сьогодні сесію вже не починає здавати. Зразу приходиш і каже, я сьогодні готова до сесії, приймайте мене, будь ласка. У мене ще буде питання таке. Мені цікаво, треба приходити там з помитою головою, з мокрою головою, з сухою, не мити тиждень голову перед зачіскою. Для зачіски краще, щоб пройшло 3 години відмиття голови. Тобто, якщо це наречена, то миємо голову з вечора, ну, бо зранку їй прийдеться встати в 1-й годині ночі, помити голову і вже не лягати спати. Ось, а якщо... Неймовірно гарно. А якщо там вечірня зачіска, да, що ви на 6-ту годину приходите на зачіску, то можна встати там в обід, помити голову, висушити її, вже приходити з чистою висохшою голівкою, волосічком, нічого на нього не наносити, ніяких додаткових засобів. Дуже чудові поради. Встань, покрутись просто, покажи неймовірно гарно. Не так спіши, не спіши. Повільно. Глядачі мають побачити всю. А до речі, ви бачите, яка гарна сторона, з якою я роблю? Ви бачите? Андрій і тут вирішив сказати, що він доклав до цього свої ручки. Так. Але я зрозуміла з сьогоднішньої розмови з нашим чудовим гостем, що щоб бути, ну, мати таку професію, потрібно мати чудову фізичну форму, щоб носити такі кейси. Гарний настрій, гарний настрій, робити свою роботу. І я думаю, що люди будуть тягнутися, і завжди буде робота, і я думаю, що це дуже чудово. Ми дуже вам вдячні. Ми дуже вдячні за такі чудові зачіски, за гарний настрій, за таку красу. Ми вам бажаємо натхнення.
повторення на роботі. І дякуємо. Очі блистять у нашої Оленки. Знаєте, шановні друзі, якщо ви не знаєте, як зробити своїх дівчат щасливими, якщо ви думаєте і не знаходите правильну відповідь, я вам підскажу. Зранку, вночі, ввечері чи в будь-яку хвилину дня звертайтеся. Телефон. А ні, вночі вимикається телефон. А будь-яку хвилину дня, крім ночі, ми можемо попросити пані Ірину, щоб вона робила ваших дівчат найкрасивішими у світі. І найщасливішими. Дякуємо. Ти замість чоловіка маєш обов'язково вийти Ірину, тому що ти бачиш, скільки багато всього принесла Іринка в нашу студію. Так, кейс ти маєш обов'язково винести, Я зараз... Ми забуваємо грибниці. Дивіться, Боже, скільки всього, просто неймовірно багато. Знаєте що, ми ж забули селфі зробити, а? Надо кликати назад. Іра, поверніться до нас. Ірина! Повертайся до нас назад. З гарними зачісками ти мене сфотографувалися. Це точно, як можна взагалі така... Андрій, ви ти мав просто встати і сфотографувати нас. Так, як мені вас всіх зловити? Давайте я буду сьогодні як круп'є і як фотограф. Нас. Навіщо нам чоловік, якщо у нас є посеред зробки? Так, посміхаємось. Андрій, Боже, давай досить витай. Я не тримаю, так, тихо. Зараз, секундочку. Ви можете поки що... А що ти налаштували на себе просто? Так. Ну, ще гарно. Досить, я вже читав 25 років вже було. 25, просто наскільки ми гарні, що не можемо просто... Так, ну, Ірина, дякуємо вам ще раз, я вам допомагаю. Я сподіваюся, що потім чоловік мене не винесе.